Ми зараз з вами знаходимося на дистанційному навчанні, не забуваємо про фізичну культуру. Кожного ранку вам потрібно робити ранкову гігієнічну зарядку. Такі відеоуроки з початку карантину для своїх учнів знімає вчитель фізкультури Павло Михайлюк. Вправи виконують його доньки. За головну тренерку – 5-річна Маша. Вона займається гімнастикою. Ми звільнили в кімнаті від іграшок місце, прибрались там і почали виконувати вправи. Для неї це йде в задоволення, вона виконує ці вправи не тільки в період карантину, а кожного дня. То для неї це елементарна справа. Знімати і монтувати відео, каже Павло, йому допомагає дружина. Сьогодні урок фільмує колега. Починають із розминки, потім віджимання. Дітки, зараз ми з вами будемо робити згинання і розгинання рук в упорі лежачи. Я продемонструю, нагадаю, як ми це робимо. Одна лінія тіла, ручки на ширині. Виконані завдання Павло перевіряє в соцмережах. Для цього він вигадав спеціальний хештег «Планка карантин». Почали з 30 секунд і додаємо кожен день по 5 секунд. І діти відмічають хештегом або мене, або дружина, або навіть мою дитину, вона також зареєстрована в інстаграмі. І ми це все вечором всією сім'єю переглядаємо, хто як працює. Такі уроки незвичні, але ефективні, розповідає десятикласниця Анастасія Сурухан. Дуже цікаво подивитися, в принципі, на педагога, знаєте, не в школі, а в якихось інших умовах. Окрім відео, педагоги надсилають дітям презентації, розробляють тести, говорить вчителька інформатики Юлія Рохман. Для цього за кілька годин вона створила окремий Google-сайт. Туди завантажують завдання для кожного класу. Натиснемо на 5 клас. Так, і ми бачимо предмети до цього класу. Навіть англійська мова розділена по групах. Вчителька додає, доступ до сайту мають всі учні школи, а їх 600. Маючи Google Диск, можна створювати текстові документи, можна створювати презентації, таблиці, різні інтерактивні зображення, можна створювати Google форми для перевірки. А ще з будь-яких ресурсів сюди можна додавати відео для навчання і відпочинку, розповідає заступниця директора Тетяна Ляшенко. Ми робимо ссылки на відеоуроки, на навчальні платформи, на проходження певних тестів, і робота вже ведеться більш активно за допомогою, звичайно, сайту. Якщо приходять різні завдання, немає просто часу нервувати. Завдання доволі таки цікаві, навіть цікавіші, ніж іноді в школі бувають. І це дуже зручно. Такий сидиш собі, п'єш чайок, щось рішаєш. Але є певні мінуси, тому що іноді можна тему і не зрозуміти. Але треба старатися. Зі слів директорки школи Тетяни Саєнко, до карантину дистанційного навчання у закладі не було. Нині вчителі змагаються між собою, чиї уроки будуть креативнішими. Учителі трудового навчання, вони повиставляли майстер-класи. Учителі музики також запропонували дітям розучування різних пісень за допомогою караоке. Ну, різні методи є. Аби всі учні долучилися до такої форми роботи, додає директорка, на сайті школи розмістили роз'яснювальне відео. Його знімали учні і вчителі. Ольга Уржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.